Друзі та гості мого каналу, всім привіт! Сьогодні, друзі, по просьбі підписчиків зніму відеообзор і розміри своєї саморобної сегментної косарочки. Данік? Ай, хороший. Дай лапку. Дай лапку. Ай, молодець, молодець. Хороший, хороший собачка. Так що, друзі, приступимо. Мій саморобний тракторець на базі Т-25. Такий. Так, друзі. Довжину бруса. Ну, в принципі, можу замірити вам. Довжину бруса зараз заміряємо. Виходить, довжина бруса 1,90 м. 1,90 м. Виходить, 22 пальці. 23, виходить, з цією лижею. Ця лижа, друзі, в мене йде з кінної косарки. Потім, друзі. Ця лижа теж в мене йде з кінної косарки. Були, друзі, точені такі втулочки з грубої труби. Пальці. Приварились такий квадрат. По 3,5 см. Він суцільний, цей квадрат такий. Ось така пешка приварилась до цих втулок. Виходить, 6 см, бачите, з цієї сторони. Кусочок 6 см з цієї сторони. І довжина тут 25. Така пешечка. Потім приварився, друзі, швелір такий. Швелір восьмерка. Він затулений всередині. Приварився такий кусочок. Косинчик такий металом. Для крепості. Виходить, друзі, ще ця тяга, де тримає бруса, щоб він не втікав назад. Вона в мене регулюється, друзі. Получається, ось бачите, не хочу фокусуватися, о, різьба, получається, гайка, вона скрутить, розкрутить, підтягнуть косу, ну, щоб втікала, можна і підтягнуть. Все воно тут працює. Получається, ще, друзі, ще одне саме головне, тут воно в мене кріпиться пальчик там і зашпінтовано ось. Думаю, видно, ось, бачите, пальчик і зашпінтовано. Получається, оцей пальчик, оце тяга, де кріпиться. І, зараз покажу. Ага, не можна підлізти. Получається, вон до мене там хрестовина. Ось, видно. Хрестовина ГАЗ-53. Вона приварена до корпуса, получається. І тут така плита приварена до швелера, друзі. До цього швелера. І воно прикручене. І виходить, оця хрестовина і цей пальчик, воно на одній осі, так можна сказати, на одному уровні приварене. І тоді воно виходить, оцей цей брус, воно ходить, піднімається, опускається і нема ніяких проблем. Це теж дуже важливо, щоб ви вчитували це. Так, друзі, довжина самого без хрестовини швелера виходить 59 сантиметрів. Ну, скажу, оцього швелера саме лучше зварювати вже цю рамку, получається, закріплювати, ставити кардана, ці корпуса, це все. І тоді відвигати, щоб у вас лижа трохи виступала, ось, бачите, за колесо. Щоб ви не тягнули там нав'язкою, щоб у вас було менше проблем. Це теж мірити лучше на місці оцього квадрата. І так само ці тяги і шарпака. Ну, я вам помірую. Получається, зараз помірую ще довжину шарпака. Шарпак довжиною, получається, 78 сантиметрів. Да. Тут, друзі, ця трубка, получається, це зуваза, це рульова трубка. В ній різьба, і це наконечник теж увазовський, получається, вона регулюється рез. Воно все розкручується, закручується. Тут уварений просто конус сошки в саме вухо на косі. Ну і срез все регулюється цією різьбою. Я думаю, це зрозуміло теж. Так, друзі, перейдемо до механізму підйому самого бруса. Ця тяга
Получається 40, 50 сантиметрів, получається. До цього пальця, друзі, получається 17 сантиметрів. І тут далі цей палець трохи більший, довший, точений. Він, получається, втулка надіта на нього і приварена до цієї клюкви. Це квадрат, получається, 5 на 5. Так. Далі такий ланцюжок довжиною 16 см. Грубенький. Потім така пластина загнута. 18, ні, 17 см по центрах. І до цього валіка, де приварений, 7 см виходить. Получається, що, друзі, точений така втулочка, пальчик і приварне тут. Шайба, получається, шплінтик. Далі, друзі, розмір цієї тяги. 21 рівно по центрах. 21. 21 по центрах. Це заводська, виходить, з кінної косарки тяга. Ну, поміряю вам. 18 сантиметрів, друзі. Так. З цим розібралися. Далі, друзі, міряємо рамку саму. Рамка, друзі, довжина 52 сантиметри. 52 сантиметри довжина. Ширина, друзі, зараз вам покажу. Ширина 49 сантиметрів. А, ні. Да, 49 сантиметрів. 49 сантиметрів. Да, 49 сантиметрів. Цей, потім приварені два кусочки такі по 11 сантиметрів висотою. З двох сторін, так, друзі. По приварюванні. Такі косинчики даті. Далі, друзі, уварена була така плита. Такі були прорізі зроблені, щоб корпус сам двигався. Точився такий корпус. 208 подшипники. Тут там вроді сальники. Не вроді, а сальники стоять. Все нормально там. Приварилась до корпусу така пластина. 4 отвіри. І все воно їздить, натягується. Потім видвинувся, ну, був вал, виходив. Надітий був хвостовик і за контргайним болтом на 12. Тут виходить теж хвостовик, виходить, надітий шків на шпонку, друзі. Зажатий болтом на 12, шайба гровер, ніде воно не дівається. Сам шків 20 см. Профіль рівня Б. Так, друзі, цей, виходить, 14 на 14 шків. Як він тут закріплений? Закріплений гайкою першою зажатий, потім другою законтрогайний. Нема тут ніякої шпонки, все тримає чудово. Так, друзі, довжина нижнього корпуса. Отак він був уварений. Довжина 27. Приварений він був такими двома кусочками швелерами. Ось, бачите, вони зварені такі. Такими два кусочками швелерами. І там ще всередині дата зверху, тут того дата знизу, пластинка така воно приварене. Я вам так не покажу, зараз воно там закрите резиною. Отак воно все уварене. Тут 208 почіпники, сальники, пісочники стоять, все як не може бути. Зверху нема пісочників, тут обов'язково пісочники. Ставлю. Так, це об'яснив. Далі, друзі. Сюди виходить вал з корпуса. Тут нарізана права різьба, груба. І накручений... маховик. Маховик кінний, друзі. Получається. І ще одне, друзі, дивіться, в мене якраз вийшло, що тут все права різьба, підійшло воно, що права різьба повинна бути. Бо в мене якраз ту сторону, не пам'ятаю, яку сторону кардан крутиться, ну так вийшло, що воно не відкручується. А в вашому случаї дивіться, куди крутиться сам
вал отбора мощності, щоб не відкручувався сам маховик. Так що дивіться, це теж дуже важливо. Далі, друзі. Саму цю рамку трохугольну міряйте по тракторові. Зараз вам розкажу, як її поміряти правильно. Міряйте ось по трактору, ось від нижнього вала, де тримаються клешні, до центра цього вуха. Поміряли у вас 32. І завжди десь накидайте сантиметрів 7. Доплюсовуйте, і тоді від цих пальців, виходить, від цих пальців до центра вуха, вже у вас такий розмір повинен бути. Щоб у вас піднімалося, нормально було паралельно землі рамка ця, щоб не було ніяких проблем. Так, друзі, з тим вроді розібралися. Що ще забув? А, ось бачите, як видвинута така жалюзяка груба, видвинута сюди, аж сюди. Вона стоїть напротив тієї хрестовини, де хрестовина приварена до корпуса. Такого. Тут вона, під цією плитою. До корпуса, і воно виходить по центру, де воно грає, що воно грає на одній осі, виходить, друзі. Якось так. Ну що, друзі, вроді все вам познімав, порозказував всі розміри. Може, що непонятно, пишіть коментарі, ставте лайки. Ну і всім миру і добра, всім пока.